Привіт! Цього року виповнюється 120 років з дня народження Антуана де Сент-Екзюпері. Його казку «Маленький принц» читав кожен у школі, у дорослому віці. Ця історія завжди актуальна. Загалом, його перша публікація цього твору відбулася французькою мовою у Парижі, Франції, у 1942 році. Ось така книжечка. Тут ілюстрації, які виконав сам автор Антуан де Сент-Екзюпері. Він заповів, щоб цю історію публікували лише з його ілюстраціями, його картинками. Вони дуже красиві, їх можна розглядати годинами. Загалом, «Маленький принц» – це історія про хлопчика, який подорожував світами. Він зустрічав на різних планетах різних людей. Серед них були і королі, і навіть п'янчушки. І на Землі, коли він прибув на Землю, на нашу планету, перший, кого він зустрів, це був лис. І лис відразу йому сказав такі слова. «Ось моя таємниця, вона проста. Добре бачить лише серце, найголовнішого не побачити очима». Саме тоді маленький принц зрозумів, що на цій планеті живуть дуже розумні лиси. І люди теж. Це в нас рубрика «Не вір, перевір», наскільки я пам'ятаю. Наскільки я думаю, ви вже зрозуміли, у нашому відео є декілька неточностей. Будь ласка, у коментарях скажіть, що я сказала неправильно.